оголошується відкритим, проводиться розгляд справи за адміністративної справи за позовною заявою Новикова Сергія Леонідовича про скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності від 11.09.2018 року. Слово секретарю судового засідання. Судове засідання здійснює позова Шелепов та представник третьої особи Карацька. Відповідач лейтенант поліції Дасенко судове засідання не з'явився, повідомляється належним чином. Судове засідання фіксується технічним засобом камертон. Розгляд даної справи проводиться під головуванням судді Заставника за участю секретаря судового засідання Степанишиної. Я прошу учасників процесу, що з'явились, представити судді. Позивач Новиков Сергій Леонідович. Повна дата народження. 3.10.71 року. Проживаю в місті Києві, вулиця Олени Пчілки, 3А, квартира 133. Ви зареєстровані за цією ж адресою? Так. Де ви працюєте? Працюю головним редактором всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні». Сідайте, будь ласка. Представник третя особа. Корецька Тетяна Олександрівна, 16 травня 87-го року народження. Працює юрисконсультом відділу правового забезпечення управління патрульної поліції в місті Києві департаменту патрульної поліції. Діє на підставі довіреності, виданої департаментом патрульної поліції 3 січня 2018 року. Адреса реєстрування – вулиця Народного ополчення, 9, місто Київ. Відповідач судове засідання не з'явився, повідомлявся належним чином причетним до розгляду справи. Суд з'ясовує думку учасників процесу про можливість проведення розгляду справи за відсутності відповідача. Позивач, ваша думка. Ваша честь, я вважаю, що відповідач повинен бути в судовому засіданні, тому що до нього є питання. Він був присутній в даній ситуації, він складав постанову про накладання адмінправопорушення. Тому і ще одне, представник відповідача повідомив, що вони направляли відзив, але я відзив не отримав. І мені... Давайте визначимось з явкою відповідача по справі. Я вважаю, що він потрібний бути, якщо він поліцейський, якщо він чоловік, він повинен бути присутній тут і відповідати за свої дії як посадової особи, а не присилати жінок, щоб вони відповідали на незручні питання по тій ситуації, яка склалася на дорозі. Ваша думка зрозуміла. Думка представника третьої особи. Я поясню позивачу. Ви отримали вимогу про відкриття провадження по справі? Так, ваша честь. Я отримав повістку і відкрив ухвалу. Тобто ви розумієте, що представник департаменту патрульної поліції був залучений до участі справи за ініціативою суду в якості третьої особи. Але представник в якості третьої особи не зможе дати відповіді на ті питання, які, можливо, я буду ставити. Ваша позиція зрозуміла. Думка. Вважаємо, що розгляд можливий присутності відповідача. Зрозуміло. Представник третьої особи. А чи є відомості про повідомлення відповідача належним чином про причетність до розгляду справи? Оскільки відповідно до матеріалів справи, лист викликався, повістка направлялась за місцем роботи, яка була зазначена відповідачем по справі, і саме до департаменту патрульної поліції. Є відомості з цього приводу? Зрозуміла. З цих підстав суд вважає необхідно відкласти розгляд справи для належного повідомлення відповідача, і я запропоную саме представнику третьої особи повідомити відповідача по справі про часте місце розгляду справи. І що стосується письмових пояснень, до суду 25 жовтня 2017 року надійшли пояснення третьої особи по справі з додатками. Відповідно до доданих документів Новікова Сергія Леонідовича письмове пояснення по справі за додатками на 15 аркуша та диск було
25.10.18 року. Ваша честь, я не отримував, так. Я пропоную вам ознайомитись з матеріалами. На диску що представлено? На диску знаходяться фотографії, які вилучені в паперовому вигляді. Ну, вони там просто на диску в електронному, тому що я не знаю, наскільки якість друку дозволить прочитати дрібний текст, тому я вирішила додати ще в електронному вигляді, якщо виникне необхідність, переглянути. З урахуванням сідайте, будь ласка, стислого строків розгляду даних скарг, ну, даних позовних заяв. Я пропоную на всяк випадок позивачу ознайомитися, можливо, фотокопію цього зробити. Вважаю, що на почті ви можете отримати листа вже, якщо 25-го було направлено, мабуть, ви нас телефонували, чи ви отримували листи від суду? Отримали на почті? Я на почті отримав повістку і ухвалу суду, але, наскільки я пам'ятаю, у ухвалі суду суд витребовував відео з бодікамер. Наскільки я розумію, немає. Немає. Я в письмових поясненнях зазначила щодо цього. Там суд витребовував копію постанови, якщо є. Я ж розумію, що повинно бути, а якщо те, що було наявності, було надано до суду. Ваша честь, в даному приусі з державним номером 2882 стояла камера. Правил дорожнього руху я ніякого не порушував. Саме завдяки цій камері і патрульний поліцейський зупинив мене. Чи стоїть на балансі ця камера чи ні? В розмові мені цей поліцейський повідомив, що він купив цю камеру за свої особисті кошти, за 3000 доларів. Він каже, є всі відосики, все є, тому... Я пояснюю вам, що в даному випадку обов'язок довести винність лежить саме на посадовій особі суб'єкту владного повноваження. Тому в цілих інтересах надати все, що є суду. Якщо цього не буде, суд буде враховувати ті докази, які надані вами, відповідачем та третєю особою. Можливо, мені потрібно з полку взяти ще якісь документи, бо даний автомобіль дійсно не розмитнений. Мені його купили волонтери з Германії, його пригнали. Я оплатив вартість цього автомобілю, і він працює як волонтерський автомобіль в полку миротворець, і тому полк миротворець мені видав ці номера і відповідний документ. Але цей колишній гаїчник, а нині новий поліцейський, сказав, що це все фуфло, номера фуфло. Дозвольте, я закінчу. Ми не слухаємо розгляд справи, по суті, ще не розпочався. На теперішній стадії вирішується питання про щодо ознайомлення вас з письмовим поясненням. Я звертаю вашу увагу, що 10 днів суду надано на розгляд цього позову. Законом передбачено 10 днів розгляд. І з урахуванням цього ви маєте право заявляти клопотання, і разом з позовною заявою ви повинні були надати суду всі докази, які у вас, якщо у вас якихось доказів немає, і ви знаєте, що вони є, десь, як, ви мали право заявляти клопотання про витребування цих доказів судом. Але вам не заявлено. Суд за власною ініціативою вжив заходів всіх передбачених для того, щоб з'ясувати все, що можливо, і зібрати. Ну, все, що є, то є. Будемо розглядати на підставі того, що є. Дякую. Відкласти розгляд справи. Здати, давайте визначимо. Заседание закрыто.